друга частина продовжується. Знову приїхали на горіхи. Цього разу ми всі укомплектувалися, взяли з собою таку довгу палку і будемо нею збивати. Сьогодні ненадовго, на часик може, бо є ще дома справи. Після вчорашнього вітру багато і пострушував горіхов. Але дивіться, що ми з собою взяли. От цей горіх треба весь оббити. Не знаю, як весь вийде. Що вийде, то вийде. Хочу вам показати, яке небо. Дивіться, яке гарне. Зараз перерва на каву. П'ємо бистренько каву і йдемо далі збирати. Надо їх всі визбирати. Такий у нас сьогодні улов. Назбирали горішків. Все дерево. А я зараз ще відерце візьму і піду грушок назбираю. Бо на роботі їх нарізаю і робимо сушню. У мене там є апарат, який сушить це все. Сушарка. І на зиму буде. Якось будемо варити узвари. Чи так їсти дуже смачно. Заморилась сьогодні дуже жарко. Така спека. Жовтень на хвилиночку, да? Все, назбирала грушок і поїхали. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of. Ми вже вдома, покажу вам, яка наша хризантема розцвіла. А, дивіться, як гарно. Букетіще. Який букетіще гарний. Так обняти. Зараз мене бжели, як Кличко каже, покусають. Це трутні літають. Колись збирали трутні, чіпляли їм на їхню жопку пір'ячко, і вони літали з ним. Ідемо зараз ще подивимося до грибів. Що там грибочки мої. Уже їх, мабуть, треба зрізати. А ні, ще не треба зрізати. Так, Тося, тобі на город не можна, бо Тося тільки вибігає на город, і вона летить, бог зна куди. Тоді лиш бігаю, ходю, шукаю її. А ще якщо до сусідів на город побіжить, то це вовше. Так, Тося, тікай, відійди. Тобі не можна. Тобі не можна. Зараз докричати. Так, і ще треба хосту позрізати, бо вона як впаде потім на землю і не вигарбаєш. І дивіться, які грибочки. Які гарні. А пахнуть, як наче в лісі. Так, ну хай ще ростуть. Хай ще ростуть. Їх сьогодні треба замочити знову. Вчора ввечері поливали. Так, город майже весь прибрали вже. Ще подружка залишилася. Ну, то таке. І хризантемки, які будуть зимувати вже навесні, потім їх буду всі зрізати, зачищати. І ті, що я садила, нові, їх треба буде на зиму викопати, що це мене таке. Так, Тося. Так, все. Показала вам сьогоднішній мій день і піду ще, є в мене робота, посуд треба перемити. В хаті поприбирати, постіль поміняти, коротше, вистачає домашніх справ. Ще раз вам покажу хризантемку. Ну, як гарно, Тося гасає. Будка, а ви бачили нашу будку? Ось, зараз покажу. Дивіться, Марік зверху спить, і Тося знизу. Ну, вона на день тут, ввечері вона, звісно, в хаті ночі, дивіться, як залазить. Тося, у вас тут гуртожиток, да, Марік? Марік спить, сплюха, такий сплюха. Все. Дякую, що були зі мною сьогодні. Всім гарного, пригарного дня.